Плідно працювати в Тернопільській обласній філармонії почали ще з 1 серпня. Глядачам цього року запропонують чимало цікавого. 1 жовтня урочисто відкриють 73-й сезон концертом симфонічного оркестру. Концерт Моріса Равеля для фортепіано з оркестром виконає студент консерваторії із Глазго Олесь Клок. Запросили соліста з Англії, нашого земляка Олеся Клока. Він виконуватиме в першому відділенні концерт соль-мажор для фортепіано з оркестром Моріса Равеля. Цей концерт був присвячений видатній французькій піаністці Маргариті Лонг і вважається одним з таких найдовершеніших зразків взагалі світового піаністичного мистецтва. 4 жовтня в обласній філармонії відбудеться концерт з нагоди 140-ї річниці від дня народження Соломії Крушельницької. В концертному виконанні буде виконання п'єси Богдана Мельничука і Івана Ляховського, власне, в концертному, тому що п'єса була поставлена вже в театрі з акторами, то в нас ми покажемо творчий і життєвий шлях Соломії Крушельницької в таких трьох іпостасях – молода, середнього віку і старша. Я гадаю, що це також буде цікаво. 25 жовтня, розповідає Ярослав Лемішка, тернополян запрошують до Палацу культури «Березіль». Там відбудеться велике дійство – демонстрація кантати Карла Орфа «Карміна Бурана». За виконання цього твору беруться симфонічні оркестри світового рівня у Тернополі. Його виконуватимуть соліст Андрій Шкургант, лауреат 11 міжнародних конкурсів та Національної премії України імені Тараса Шевченка, Юлія Лисенко, солістка Львівського національного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької, та Михайло Тищенко, заслужений артист України. Попри значні досягнення, в обласній філармонії наголошують і на проблемах. Найбільше болить, каже Ярослав Лемішка, те, що цього року працівникам філармонії зняли надбавки. Інша проблема – транспорт. Звичайно, проблема велика – автобуси наші. Ікарусу 35 років, минуло 10 еталону. Це величезна проблема, тому що ми виїжджаємо, от зараз ми вже 2 місяці майже працюємо, ми були вже і у Вінниці, ми були в Житомирі. Ми хочемо їхати в Дніпропетровськ, але нашим транспортом ми не можемо пускатися в таку далеку дорогу. А їхати поїздом економічно невигідно, тому що надзвичайно дорогі квитки, оце проблема також. Закривати концертний сезон планують витягами з опер Джузеппе Верді у виконанні симфонічного оркестру на сцені Тернопільської обласної філармонії.